Батьки семирічного Данилка Максакова кожен день живуть в страху. Організму їхнього синочка все складніше опиратися раку крові. Кістковий мозок більше не в змозі впоратися з хворобою. Хлопчик бореться за життя вже п'ятий рік, проте триматися все важче. Данилу необхідна термінова трансплантація та лікування, проте родина не в змозі подужати вартість порятунку 190 тисяч доларів. Тільки ми можемо допомогти Данилкові припинити страждання і подарувати йому радість дитинства.